У Мелітополі правоохоронці звільнили подружжя, яке утримував місцевий фермер. Як повідомили у прес-службі нацполіції Запорізької області, сусіди викликали правоохоронців, коли помітили заручників на подвір'ї. 62 дворічний фермер тримав їх у господарському ангарі. а Чоловіка навіть прикував ланцюгом. Крім того, під час обшуків вилучили понад три десятки тротилових шашок та понад сотню набоїв різного калібру. У поліції відкрили справу за статтями незаконне поводження зі зброєю та викрадення людей. Зловмисникові загрожують до семи років в'язниці. Жорстокий випадок, коли громадянин своїх односельців за придуманий борг прикував ланцюгом за шию подружжя робітників на його фермерському господарстві.